А у Львові в Шевченківському гаю згорів один із експонатів музею «Гуцульська гражда» середини 19 століття. Вогонь спалахнув уночі. Це побачили мешканці прилеглого району та викликали рятувальників. Коли ті прибули на місце, дерев'яна хата, крита очеретом, вже повністю була охоплена полум'ям. Пожежу гасили понад годину, залучали 6 одиниць техніки та зо 2 десятки працівників ДСНС. Однак врятувати музейний експонат не вдалося. Вогонь знищив історичну будівлю повністю.